3 жовтня відбулось засідання виконавчого комітету Славутицької міської ради. Одним із перших питань, що розглянули, був початок опалювального сезону, який вже стартував у Славутичі. Ключове питання на початку жовтня, тепер вже на початку жовтня, зазвичай, 15 число чекаємо, або 3 дні плюс 8 середня добову температуру для початку опалювального сезону. В цьому році ми вирішили відпрацювати, ну, на наш погляд, більш логічно і зрозуміло для людей, по прогнозу погоди, який очікується в найближчі дні, незважаючи на те, що сьогодні сонечко за вікном, і вчора була дуже гарна осіння погода, вже завтра очікується суттєве пониження температури на вихідні дні в нічний час до плюс 1, плюс 2. Це означає, що ми повинні починати опалювальний сезон. Відповідне розпорядження вчора було підписане, і з 3 жовтня, тобто з сьогоднішнього дня, ми розпочинаємо опалювальний сезон в місті. Вже включено гаряче водопостачання, мешканці можуть користуватись гарячою водою від централізованої системи, і ми починаємо розігрів системи для підключення споживачів до опалення, до тепла, Будемо працювати вихідні дні, відповідно, щоб принаймні вже в понеділок всі заклади освіти і шкільної, дошкільної, і соціальна сфера була забезпечена теплом, щоб дітям було комфортно, і відповідно житловий фонд також включається в цей процес. У нас практично всі будинки готові до підключення, проведена відповідна підготовча робота, ми маємо договірні відносини з НАК «Нафтогазом» на постачання газу, котельня працює і ми рухаємось далі. Хоча при цьому сума заборгованості залишається дуже високою, як нашої заборгованості комунального підприємства за спожитий природний газ, так і споживачів послуг фізичних осіб і юридичних осіб частково за спожиті послуги щодо опалення. До слова, болючим питанням залишається оплата комунальних послуг та теплової енергії. Станом на жовтень борг населення за попередні опалювальні сезони за газ становить більш ніж 17 мільйонів, а борг за житлово-комунальні послуги – майже 10 тисяч гривень. Несвоєчасна оплата за спожиті послуги ставить під загрозу надання якісних та своєчасних послуг. У своїй промові міський голова приділив увагу і постачанню гарячої води у неопалювальний сезон та зауважив, що у зв'язку із тенденцією переходу споживачів на користування гарячою водою за допомогою бойлерів, централізоване водопостачання теплої води в міжсезонний та літній період стало збитковим для комунального підприємства. Славутичани мають розуміти, що не користуючись гарячою водою та при цьому маючи в оселі змійовик або російською полотенцесушитель, комусь все одно доведеться сплатити за тепло втрати, що пізніше врахують у тарифи тим, хто все ж таки користується гарячою водою. Виходячи з вище сказаного, можна зробити висновок, що гаряча вода в теплий період року – це розкіш, яку або споживач отримуватиме занадто високою ціною, або ж вона буде збитковою для постачальника. Ну і ще раз нагадаємо, що за все в житті треба платити, в тому числі і за послуги ЖКЦ, ОЖКГ, водоканал та електроенергію. І тоді в наших оселях та домах на вулиці буде тепло, затишно та комфортно. А далі слово надали головному архітектору міста, що звернув увагу присутніх на горизвісну торгівельну точку, яка знаходиться у гаражному кооперативі «Ласточка», де постійно реалізують алкогольні та тютюнові вироби, продаючи їх неповнолітнім. Ми відправили підписання і кооперативу, от підписання, і владельцю ВРК, тому що у нас в відділі відсутствували документи для законного функціонування об'єкту. По нинішньому законодавству це паспорт прив'язки. Ми відправили підписання. На выполнение этого предписания нам пришло письмо только от кооператива. Были предоставлены документы. Вот такие вот документы, это разрешительные документы на установку этого киоска. Есть госакт на землю, который передает гаражному кооперативу в постоянное использование этот участок, но с четким целевым назначением. Под размещение существующих гаражей. Это полностью запрещает размещение торговой точки с какой-либо предпринимательской деятельностью. То есть, если ларек входит в состав гаражного кооператива,
даже при всех разрешительных документах от него, он не может там торговать. Закон весь на нашей стороне. Как этот закон використати, это задание для архитектуры и для нас полиции. И для нас полиции. Если там есть продаж алкоголю неповнолітнім, та ще й в незаконній торгівельній споруді, ну ми повинні вжити всіх заходів, щоб це припинити. Зі своєї сторони ми складаємо на торгову точку протоколи по частині 2 статті 156, це продаж неповнолітнім. Також зафіксований факт, що продавик, який працює у громадянина Роденка, знаходився на своєму робочому місці в стані алкогольного сп'яніння, також було зафіксовано. І громадянин Роденок, який казав, що вона нічого нікому не продає, на це було складено протокол, що вона була в стані алкогольного сп'яніння, як вона може знати і розуміти, кому вона що продає. Діти гуляють там за... Цей ларьок знаходиться на такій місцевості, який біля лісу. Діти купують та йдуть розпивати спиртні напої до лісу. Також були зафіксовані факти, що діти були в стані алкогольного сп'яніння та були... В реанімації, а також були факти, що дівчинка випала з 4-го поверху. В подальшому було з'ясовано, що алкогольні напої вони придбали в цій торговій точці. З цього приводу нашою адміністрацією було прийняті всі заходи щодо максимального штрафу, які були накладені на власника, на продавців. Більше того, відповідно законодавство передбачає, що ми, адміністративна комісія, можемо звертатися до органів фіскальної служби щодо проведення перевірок. У 2018 році фіскальна служба проводила перевірку і встановила порушення продажу алкоголю і тютюнових виробів без відповідної ліцензії. Як незаконні факти, наклала штраф 6800 на власника цього кіоску. В цьому році знову такі ми таке звернення писали, і штраф накладений 13 600. Це друге вже вони виявили, і лист, який останній я отримав 10 вересня, в межах своєї компетенції, а у них компетенція дуже серйозна з цього приводу, вони зараз вирішують питання щодо подальшої взагалі роботи цього закладу. Звичайно, це зрозуміло в рамках законодавства. Якщо ми раніше це зробимо демонтажом, то це буде найкраще. Присутні одностайно підтримали пропозицію архітектора щодо закриття та демонтажу даної торгівельної точки. І як наголосив сам Дмитро Боглаєв, коли мова йде про здоров'я майбутнього покоління, то компромісів та порозумінь бути не може. Мають діяти жорстокі методи, аби іншим підприємцям була наука.